стосовно притягнення до кримінальної відповідальності, як кажуть багато адвокатів, чоловіків заповідь, що буде кримінальна відповідальність адміністративна у жовтні місяці. Цього не буде максимально. Перше, потрібно знати свої права і обов'язки. Стосовно кримінальної відповідальності по статті 336-337. Як люблять це робити військкомати. Вони ж ТЦК та СП. Нагадую, що по статті 336 кримінальна відповідальність настає лише, коли ви пройшли ВЛК і не з'явилися за повісткою. Це раз. Коли настає відповідальність по статті 337 Кримінального кодексу, коли ви передали свої дані, не з'явилися, чи є в них ваші дані, ви не з'явилися на збори, хоча у нас зборів нема жодних. Тому вони вам виписують статтю 337. Це лише кримінальний штраф. Це на статті 210-211 КУпАП України. Хочу наполягти, що деякі адвокати і юристи, правозахисники заляпують українцям, що всім чоловікам прийде електронна повістка. По-перше, електронна повістка ще не прийнята. Законодавства під неї нема, законів України нема взагалі щодо форми повісток. Нема електронної печатки, нема електронного підпису. Нема електронного підпису громадянина. Складати протокол може про адміністративну відповідальність по статті 210-211 КУпАП лише начальник ТЦК при вашій присутності. Якщо була виписана незаконна електронна повістка в дію неважливо куди, без печатки підпису, без вашої участі, без вашого електронного цифрового підпису, це є порушення закону. І такий адміністративний штраф не потрібно сплачувати взагалі ніякий. Сплатили, визнали. Це раз. Чи будуть позбавляти прав на володіння автомобілем? Чи будуть конфісковувати автомобілі? Ну, по-перше, перепишіть своє майно і автомобілі, щоб потім не було нічого такого. Це перше. Стосовно, чи будуть блокування рахунків, законодавство ще не готове стосовно цього. Тому вся ця істерія, яку роздмухують адвокати і юристи, потрібно, по-перше, її припиняти, по-друге, ми побачимо, що буде в жовтні. Ще не жовтень місяць, ще не грудень чи січень. От коли буде, тоді буде. А не масово вже почалося, як Тарас юрист каже, там почалися блокування, все, кінець світу. По-перше, жодних блокувань поки що рахунків банківських стосовно штрафу по статті 210-211 немає. По-друге, повинен бути виписаний протокол, який не виписаний. Тому це все істерія самого адвоката Тараса Юриста, Болтіка та інших гулів, які тільки займаються своєю юридичною практикою нагнітанням ситуації, якої немає, по-перше, по-друге, коли вона буде, тоді вона буде. І не потрібно роздмухувати те, чого зараз поки нема. От коли буде, тоді буде. Що робити, якщо вам заблокують рахунки через статтю 210-211 КУпАП, звертайтесь до мене, юридичну консультацію стосовно блокування рахунків, ми їх обов'язково розблокуємо. Також, наголошую, платити штрафи не потрібно. Йти ТЦК не потрібно. Як закликають це робити утилізатори адвокат?
Не потрібно цього робити в жодному разі. Мобілізація вам не загрожує. Ви не повинні туди йти. Тому що ТЦК не існує, розпорядчого акту немає за кодом ЄРДПУ. Вони не утворені. Розпорядчий акт нема, навіть у військових частин. То кому служити, якщо і громадянство не приймалося? Кому і навіщо? Тому фактично блокування рахунків, про які казав міністр оборони Умєров, це лише залякування вас, щоб ви пішли туди і померли заради його корупційних статків. І не більш того. Тому, хто хоче, може йти. Хто не хоче, хай не йде. Це вибір кожного українця. Чи йти щось захищати олігархів, чи ні. Це ваш вибір, свідомий. Якщо ви хочете померти заради їх статків, будь ласка. Вперед, напереду. Якщо ні, не хочете, звертайтесь до мене за юридичну консультацію на електронну пошту academy.lavier@proton.me. Електронна пошта вказана в описі до відео, а також в закріпленому коментарі до кожного мого відео. Звертайтесь, вам це потрібно вже сьогодні. Стосовно закону 4142, який вступає в дію з 1 жовтня, наполягаю, що ті моменти, про які кажуть, не відповідають дійсності. Ніхто вас заставляти позбавляти батьківських прав не буде. Це все маніпуляція. Нічого такого в законі немає. А що є і як захиститися, звертайтесь до мене на електронну адресу, яку я вказав в описі до цього відео. Тому жодних позбавлення батьківських прав не буде. Це фейк. Також доступ до навчання також фейк. Ви можете навчатися. Ніхто вам не забороняє навчатися у школі, навіть якщо у вас не буде щеплення від COVID-19. Крапка. Якщо ви не хочете щепитися, це ваше конституційне право. Ніхто не може вас обмежити в цьому праві. Згідно рішення не тільки Верховного, але й Конституційного суду, у кожного громадянина є право на навчання. І ніхто, і на освіту, ніхто не може його обмежити. Ані президент, ані будь-який чиновник. Тому що відмова буде оскаржена в суді. Вони не можуть написати навіть відмову вам. Тому що знають, що це незаконно. Жодного закону України, який забороняє навчання, немає такого закону. І жодних обмежень не існує. Закон 4142 не передбачає такі обмеження. Також він передбачає, коротко скажу, компенсацію за те, що ви не допущені до роботи. А ті фейки, які розповсюджують псевдо-антивакцинатори, я справжній антивакцинатор, а ті, хто розповсюджує ці фейки, лише розповсюджують фейки. І не більш того, жодних батьківських прав позбавляти ніхто не буде. Автомобіль забирати у вас не будуть. Вриватися в ваше житло ніхто не буде і не збирається. Такого в законі нема. Стосовно юридичних консультацій по цьому закону щодо кожного особисто, окремо в юридичних консультаціях через електронну пошту academy.lavier@email.proton.me. З законом 4142 я вказав, що там буде коротко. Тому я розвіяв
всі фейки, які там є про нього. Ніхто вас не забере машину, ніхто вас не буде позбавляти майна. Як кажуть дехто з коментаторів, типу Стахіва, Багнету Насі та інших, хто рознукують це. Псевдозахисників, правозахисників, юристів і недоадвокатів. Нічого такого в законі нема. Звичайно, там є диктаторські положення, але вони не мають нічого спільного з тим, про що кажуть. І чомусь ці псевдозахисники замовчуються. Чому? Невідомо. Навіть за гроші вони не розказують всю суть законопроекту стосовно юридичних консультацій. Жоден з них не консультує по цьому закону. А чому так? Тому що вони не є адвокатами, вони не є юристами. Навіть якщо у них є диплом про вищу юридичну освіту. Чому? Вони не є фахівцями з трактування законодавства, а я є. А вони ні. Чому ж вони там залякують людей про те, що позбавлять когось майна? Та не позбавлять майна. Та не позбавлять батьківських прав. Нічого цього нема там в законі. Тому це все побрехеньки. І не більш того. Роби лайки, репости, дивись мої минулі і наступні відео. Становись спонсором мого YouTube-каналу. Жми кнопку спонсорства на YouTube. Поширі ці мої ролики всі і це відео на YouTube та інших соціальних мережах, платформах. Коментуй, став плюсики, вподобайки. А також пиши, що ти про це думаєш. Також пишіть теми стосовно інших відеосюжетів, що вас турбує. Тому всі міфи про 41-42 я розвінчав. Там дещо інше, ніж те, що вони кажуть. Примусової вакцинації не передбачено цим законом. Ніхто, підкреслює, шановні українці, ніхто вас не може змусити робити те, що ви не хочете на підставі статті 28 частини 3 Конституції. Ніхто. І на підставі статті 19 частини 1 частини 2 Конституції України, а також статті 63 Конституції України. Вивчіть ці три статті. Тому ніхто вас не може обмежити в цих правах. Щеплення не є обов'язковим згідно з цим законом. Жодних прав і свобод ви не будете позбавлені. Там інші диктаторські новели в законодавстві, про які не каже жоден юрист, а я кажу у приватних консультаціях. В кожній окремій ситуації, в залежності від ситуації у людини і громадянина, українця. Тому в кожній ситуації індивідуально. Тому що законопроект, про який всі кажуть 41-42, що це диктаторський законопроект. Але ті міфи, які виросли на ньому, не відповідають дійсності. Примусових щеплень не буде. Штрафів за вашу відмову чи посадок проти вакцинації не буде. Все це міфи, які розповсюджують псевдожурналісти, прихильники УРСР, як Андрій Гуга, як псевдоантивакцинатори, тому що вони дискредитують рух антивакцинаторів. Вони не є антивакцинаторами. Вони підігрують вакцинатора і працюють на них. Чому? Тому що вони розповсюджують такі ж наративи, що
і вакцинатори. Вони розповсюджують спочатку фейки про 41-42, про вакцини, а потім це розповсюджують антивакцинатори. Насправді не так відбувається. Тому все це брехня, що вакцинаторів, що антивакцинаторів, ну, відомих особистостей, вони всі брехуни. Є насправді справжні антивакцинатори, які не займаються конспірологією. Оті конспірологи, які розповсюджують тези вакцинаторів, і є на зарплаті у тих, хто замовляє ось ці сюжети. Нічого такого в законі 41-42 нема. Він диктаторський по-іншому. Хто не розуміє, я окремо поясню в окремих консультаціях кожному. Що там не так? Консультація кожному коштує 800 гривень. Всього питання. В кожній окремій ситуації по закону 41-42. Це залежить від сфери вашої діяльності. Якщо тобі потрібна юридична консультація, з будь-яких норм права це коштує від 300 до 1000 гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Консультація юридична по темі ТЦК ТСП коштує від 500 до 1000 гривень. Окрема юридична консультація по ТЦК ТСП, коли не будуть працювати норми права, коштує 700 гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує 1000 гривень. Юридична консультація з кримінального права і процесу коштує від 100 до 300 доларів США. Стосовно складності вашого питання по кримінальному процесу і кримінальному праву або кримінальні справи стосовно вас особисто. Також підпишись обов'язково на цей YouTube, TikTok канал. Разом доб'ємо до 10 тисяч підписників. Також становись обов'язково спонсором цього YouTube, TikTok, Instagram каналу. Жми на кнопку «Спонсорство» в описі до цього відео. Обов'язково. Не забувай ставити лайки, репости, коменти, плюсики, а також писати, які ти хочеш бачити теми в наступних відео. Ми обов'язково розглянемо разом з вами ці теми до наступних відео. Також я консультую стосовно, як вести бізнес і водити автомобіль в статусі людини. Це коштує 1000 гривень. Також ви можете в мене замовити витяг за кодом ЄРДПО. Стосовно ваших контрагентів або будь-яких юридичних осіб, державних установ, недержавних установ, замовляй обов'язково. Звертайся на електронну пошту academic.lavier.email.proton.me.